О 12-й годині на театральному майдані гвардійці вишикувались у формі морського якоря. В акції беруть участь 31 військовослужбовець 2-го стрілецького батальйону 2-ї Галицької бригади, повідомив заступник командира роти Національної гвардії України в Тернополі Олег Королевич. Цим флешмобом ми хочемо нагадати людям про 24 військовослужбовців, які знаходяться в полоні в Криму, щоб люди пам'ятали про них і не забували. Цей флешмоб відбувається вперше, в майбутньому плануємо і в подальшому робити такі заходи в пам'ять про тих, хто зараз не з нами. Відважним українським морякам слава! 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 Слава Україні! Нацгвардійці виготовили 24 паперових кораблів. На них вони написали прізвища моряків, які нині перебувають у полоні. Кораблі роздали перехожим. Я сьогодні роздав 2 кораблика. Цим людям дуже сподобалося. Ну, так як ми старалися, робили їх для наших військовослужбовців, які зараз перебувають в полоні в Росії та не можуть бачити своїх близьких та рідних. Я хочу, щоб люди про них пам'ятали та не забували. Мені сьогодні дали кораблик в підтримку Михайла Власюка, нашого військовослужбовця, який знаходиться в полоні в російських внутрішніх сил. Може, нехай Бог їх береже, нехай Бог їм допомагає, бо часно мені так шкода тих хлопців. Боже, нехай їм Бог допомагає, чесно, щоб вони додому повернулися. Це людські діти, мені дуже їх шкода. Я сьогодні роздав 3 кораблики. Я хотів цим донести людям, що наші військовополонені моряки не можуть зустріти Різдво зі своїми близькими, так само, як ми. Хочеться, щоб вони скоріше повернулися до своїх рідних. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.